Шановні жителі Виноградівської громади, щиро вітаю вас з різдвяними святами та Новим роком. 2022 рік став для нас випробуванням на міцність, єдність та людяність. І всі ми здали цей іспит на відмінно. Особисто я, як секретар міської ради, горджуся злагодженою роботою депутатського корпусу. Впевнена, що у 2023 році ми покажемо, як потрібно працювати задля перемоги та розвитку нашої громади. Тож нехай прийдешній рік принесе нам радість, злагоду і спокій. А вам та вашим родинам бажаю міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя. З Богом у 2023 рік!